Згадували цю дівчину, жінку, я не знаю, хто, там не встановленого віку, бо я не розумію, скільки їй років, з прикордонної служби, яка поїхала в Париж. От, сфотографувалась на фоні Ейфелевої вежі, ще там десь, А, сфотографувалась в лабутенах, типу, щоб всі бачили, що це лабутени. От. І тут, блін, багато питань. От вчора мені сказали, що навіщо ви наїжджаєте на цю жінку, ви заздрите, не потрібно. А я намагався пояснити, що це не питання заздрощів, що це питання такту. І краще ми одну покараємо за безтактовну поведінку, тим паче чиновниця, виховуючи цим там 100 таких дівчат, які могли вчинити так само, але не вчинять тепер, бо ну, такі подумають, та нахер воно мені потрібно, ніж ми будемо оце от потім розбиратися з 100. І цікаво в даному моменті мені не в тому, що вона була вдягнута, не в тому, як вона качає свою дупу, не в тому, робить вона цицьки чи не робить, чи є у неї рінопластика чи немає, чи робить вона собі губи, чи нарощує волосся, все це взагалі не має жодного значення. Значення має той факт, що вона має відношення до одного з топ-чиновників Прикордонної служби України. Давайте подивимось, до кого. Юрій Богданов. На дівчину якраз взагалі не чхати. Погоджусь. Сам Сергій Му – це цікавіший персонаж. Він начальник цієї панянки. І вона з ним, тут прикол в тому, що вона з ним спалилась колись в авто. От, коли його п'яного зупинили. Так, поліція. 29 років в прикордонній службі. З 94-го року. 6 років очолював київський напрямок. Потім очолив найжирніший, південний. І вона зараз прес-аташе південної нашої погранслужби. Дуже досвідчений та успішний менеджер. Всім завжди був корисний. А ще він доктор психологічних наук з 16-го року. Тема дисертації – психологія готовності офіцера-прикордонника до виконання службових обов'язків. Я так розумію, що це він писав про неї. Хорхе Фернандес. Оце мені наступне сподобалось. А ще він громадянин Колумбії Хорхе Фернандес. А ще він кавалер ордена Богдана Хмельницького. Бо в 15-16 році брав участь в АТО і обороні країни. 22-го року. Але це не точно. Що брав не точно, а орден є. А ще в нього 21-му знайшли незадекларовані $16 мільйонів. Нерухомість в Італії та Іспанії. І на нього кримінальна справа за незаконне збагачення. Звідки у прикордонника $16 мільйонів, скажіть мені. В контейнері заваляють. Ще це все пекло, чергове свідчення, що немає гіршого в країні, ніж досвідчені та перевірені кадри. 30 років людина на службі, а спалився і став знаменитим через ідіотку. Так. Ніхто б, напевно, і не знав, що такі є у нас. Дуже ж багато тіхарів таких корупційних, які собі сидять там на якомусь хлібному місці, потихеньку косять капусту і біди собі не знають. І тут же ж питання не в тому, де і як вона фотографувалася. Бо виліз Гетманцев. Давайте, Гетманцев виліз на захист цієї панянки. Так, я вам нагадаю, хто такий Гетманцев. Гетманцев – це народний депутат України від «Слуги народа», який відмовився підписувати листа Стефанчуку з вимогою позбавити депутатів ОПЗЖ мандатів. Гетманцев був одним з тих, хто не підписався під цим документом. Так. Тобто він вважає, що ці депутати ОПЗЖ повинні залишатись в Верховній Раді. І який молодець. І це саме той депутат, який розповідав, що потрібно підняти податки для громадян України. Голова податкового комітету? Так, він голова податкового комітету. І що податки – це майстерність ощіпувати гусака так, щоб він не кричав. Так, це капець була фраза. От. Тобто це максимально цинічна людина, яка вважає, що ми з вами повинні платити більше податків, а оцій дівчині заздрити не потрібно. Зовсім, давайте подивимося цей скріншот. У контексті дискусії про моральний образ прес-служби прикордонників важливо нарешті визначитись, чи ми за європейські цінності, які передбачають, що жінка в неробочий час може робити те, що законом їй не заборонено, як і чоловік, до речі, чи все ж таки шануємо закон шаріату в будь-якій його інтерпретації. І взагалі у ваших цих моралізаторських дискусіях іноді найскладнішим є відокремити мораль від заздрості. А заздрити, як кажуть, треба мовчки. От. А якби це був нормальний депутат, а не нікчемний кусок лайна, який вважає, що за все повинні платити громадяни, і що не існує такого терміну, як порядність, якщо ти в погонах, то він, якби він був нормальним депутатом, а не шматком лайна, я ще раз повторюсь, то він би відправив депутатський запит. По-перше, в якому готелі мешкала ця панянка, скільки коштував цей виїзд, проїзд, тобто попросив би звіт, на які гроші вона поїхала. Як у держслужбовця. Так. Звернувся б до її керівництва. От цього тіпа, у якого знайшли $16 мільйонів незадекларованих. і нерухомість в Іспанії. Тобто це робота будь-якого нормального народного депутата. Не виправдовувати жлобство, не виправдовувати тіньові доходи і розповідати, що це моральне право кожного, якщо ти не порушуєш закон. А провести певну депутатську роботу, провести певне депутатське розслідування і дізнатись нарешті, де ти була, що ти була, звідки в тебе, звідки у прес-аташе можливість поїхати. Так. Навіть неможливість. Гроші на Ботфорт і Лабутен. Ну, так це ж які є коштують, скільки коштують Ботфорт і Лабутен? Я думаю, що десь 2,5-3 євро. Ну, це дороге взуття. Все. Це все, що повинен був зробити Гетманцев. Але Гетманцев, він, мабуть, саме з того, скажімо, прошарку чоловіків, які в своїх вогких мріях бачать себе поруч ось такими жінками. І він сподівається, що коли-небудь, не знаю, коли керівник прикордонної служби кине, можливо, він якось там докурить. І займе її місце? Ні, він докурить за ним. Ні, я думаю, що просто все прозаїчно, що у нього зав'язки з корумпованими прикордонниками, якісь мутки, він просто вписується, щоб показати свою лояльність. От і все. Тобто прийде час, коли ми дізнаємося, що коли НАБУ відкриє впровадження, і ми дізнаємося, що у Гетманцева під ковдрою, чи під кроваттю, чи під диваном лежить 10 чемоданів з грошима. Так, і він ще й, напевно, закликав довіряти банківській системі. Ну, я, наприклад, знаю, де і там хто з наших глядачок ким працює. Так, і там уявляю собі приблизно, чи глядачів, уявляю собі приблизно рівень доходу. Так? От сидить дівчина, наприклад, яка там виготовляє каву, як пані Катерина у нас. Так. Так, половину там, чи скільки віддає, саму каву відправляє на війну. А от хлопцям віддає частину грошей, донетить від доходу. Нікуди не їде на Новий рік. Так. Просто от сидить в Києві, бо свої гроші на Новий рік вона віддала ЗСУ. Так. Так, або ну багато ж хто. Вчителька з Херсону, яка зараз сидить, і там війна, з Харкова, наприклад, працюють менеджери. От сидять, вони працюють, донатять. Так? І тут вилізає Гетманцев і каже: не треба заздрити. Ніхто закон не порушував. Не питання ж порушення закону, питання... Мразь, просто тупо мразь. Знаєте? В такті, так. Що тупо мразь. Не там і не туди. Дуже хочеться дізнатися, і я сподіваюся, що у когось з народних депутатів. Коротше, нехай НАБУ відкриє справу. Так. Нехай НАБУ розслідує, будь ласка, НАБУ, ДБР, відкрити справу. Це держслужбовець, який під час війни демонстрував ознаки розкішного життя. От може бути така формуля? Якщо ти демонструєш ознаки розкішного життя, ти повинен пояснити, звідки в тебе, у держслужбовця, гроші на ці ознаки розкішного життя.